Роботи не зупиняються ані на вихідні, ані на свята. На Соборній площі триває реконструкція. Міський голова Олександр Сінкевич разом із директором департаменту ЖКГ Сергієм Кореневим вчергове навідалися на об'єкт, аби перевірити, як справи та чи вкладається підрядник в строки. Більше 6 тисяч квадратних метрів граніту уложено, 8,5 тисяч квадратних метрів вже під бетоном. Тобто підготовка зроблена під укладку плітки, завершаються роботи по електрочасті. От вдоль площі ви бачите розриття, там буде заложений кабель. І на великому фонтані вже почата укладка гранітної плітки. Там плітка ложиться на клей цемент, учитывая те, що повинна бути влагостойка основа. Так що все в процесі. Зблизька подивитися на роботи радо зголосилися і журналісти. Останніх, зокрема, цікавить доля артефактів, знайдених на площі. Та чи не вплинуть плани по їхньому збереженню на строки закінчення реконструкції. В рамках авторського надзору ми плануємо застеклити це все під стекло. Уже непосредственно в эту строительную часть заведена електрика, то есть там буде освещение і витяжка по воздуху зроблена. Ну, вытяжка и освещение уже сделано, это сделала компания «Пикстрой». Мы за это ни копейки денег с города не возьмем, и мы готовы подарить строительную часть этого, так скажем, артефага. Только нам надо, самое главное, это техническое решение. Будет техническое решение, это буквально 2 дня работы, это все сделать. То есть самое главное, то стекло, которое там будет находиться, чтобы нам его предоставили. Все остальное «Пикстрой», ну, неужели мы не можем себе позволить вам на День города сделать подарок? Головний підрядник каже, через тиск вже були думки відмовитися від роботи. Нападають з усіх боків, критикують у соцмережах, перевіряють правоохоронні органи. Та контролю виконавець робіт не боїться. І попри цькування працюють будівельники заповзято, бо ж проект цікавий і складний, а викликів фірма не боїться. Працюю в Одесі, зараз у мене об'єкт є в Києві і у мене є об'єкт в Ніколаєві. Найсложніший об'єкт за 15 лет моей работы, я 15 лет занимаюсь дорожным строительством и благоустройством, это город Николаев. Чем вы это связываете? Это Николаев, детка. А с чем я связываю? Я, наверное, связываю это все-таки с политическими вашими волнами. Я тоже являюсь депутатом городского совета в Одессе. У нас тоже бывают волны. У нас отличная ситуация. Волны волнами мы работаем, а дальше разбирайтесь. Главное, чтобы был законченный объект, чтобы город Николаев увидел, что совместно с Одессой, неважно, кто тут работает, Одесса, Харьков, Киев, неважно, какой подрядчик, мы все одна Украина, любимая Украина, и мы должны созидать и трудиться в нашей стране. До закінчення строків у підрядника 3 тижні. Якщо не збавляти темпи, то, як і планувалося, День міста миколаївці зможуть зустріти на реконструйованій площі, хоч і без додаткових елементів, котрі через затримку з фінансуванням встановлять трохи пізніше. Додаткове обладнання на День міста воно не буде встановлено. На День міста тут не буде встановлено ані цих лавок, ані дерев. В тому числі для того, щоб коли будуть тут масове скупчення людей на концерті, щоб вони там не травмувалися, не зламали і не завдали шкоду своєму здоров'ю. В будь-якому разі ми поспілкувалися, що десь заплановано, десь на 5 жовтня фонтани в нас будуть працювати, ми зробимо якийсь гарний такий захід з музикою, з виступами, там, готуємо сюрприз.